воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Добрий день, шановні друзі, з вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я, її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні ми будемо говорити про дуже складні відносини між адміністрацією президента і Віталієм Володимировичем Кличко. За останній час дуже багато бруду було вилито на Віталія Володимировича. І, як я побачив, нема кому захистити нашого мера. І від того я вирішив, що я стану тою людиною, яка буде відстаювати інтереси Віталія Володимировича. Для цього я зібрав перелік питань, які задають пересічні кияни нашому меру. І замість мера буду відповідати на ці питання. І так, перше питання – це чому погані дороги? Шановні кияни, ви дійсно думаєте, що Віталій Володимирович не може побудувати нормальні дороги? Він спокійно може побудувати нормальні дороги, але він розуміє, що ви як дурні будете гасати по цим дорогам і бити свої автівки. Він дбає про вашу безпеку. Друге запитання, яке дуже часто задається, чому так мало часу в Україні проводить мер? Шановні друзі, ви маєте пам'ятати, що на виборах ви обирали європейського мера. Європейського. Від того це нормально і логічно, що європейський мер в Європі проводить трошечки більше часу, ніж в Україні. Так що тут теж, я думаю, це питання закрито. Третє запитання. Чому не будуються нові станції метро? Насправді це відповідь дуже проста. Дуже проста. Ви розумієте, що в Україні Київ – це найдорожче місто. Дуже дорогі квартири. І уявіть собі, от завтра, наприклад, Віталій Володимирович відкриє вам Подільський міст. З'явиться метро на Троєщину. До чого це приведе? Це приведе до того, що квартири будуть коштувати на 30-40-50% дорожче. Відтоді пересічний українець не буде мати можливості купити нову квартиру. Так що Віталій Володимирович допомагає зекономити гроші пересічним українцям, а по-друге, він заощаджує гроші в київському бюджеті. Далі, дуже багато людей скаржиться на те, що наш мер не може скласти навіть два речення. Це теж неправда. Насправді, Віталій Володимирович, він розуміє, що нам зараз потрібно більше позитиву. Він розуміє, що людина, яка працює на роботі, повертається додому, вона постійно думає, як заробити гроші. Як заробити гроші для того, щоб сплатити комунальні послуги, як там влаштувати дитину в дитячий садочок, дружині щось купити. Він змучений, сідає перед телевізором, вмикає його, він хоче позитиву. І коли він включає, він бачить Віталія Володимировича, який каже: «Київляні, готовтесь к землі». Ржака, ржака, цілий тиждень чудовий настрій у всіх. Чудовий настрій у всіх, піднімається ВВП, всі працюють, танцюють і радіють. Так що, знаєте, взагалі я хотів би, мабуть, звернутися до пана президента, шановний Володимир Олександрович. Знаєте, за цей період ми і так втратили дуже багато яскравих людей. З нами немає вже Олега Ляшка. Сьогодні ви хочете забрати від нас Віталія Володимировича Кличка. Завтра ви, мабуть, закриєте 95-й квартал. Що в нас буде? Дядя Жора? Чесно кажучи, мене це не влаштовує. Від того величезне прохання. Володимир Олександрович, подумайте ще. Шановні мої, це була моя позиція. А давайте послухаємо, що на цю саму тему нам розповість Олександр Сємченко. Олександр Сємченко. 367 тисяч підписників. Дивимось. Це ТВУ. Топ-блогери України. Це ТВУ. Тут немає табу. Здравствуйте, мои дорогие. Делюсь инсайдом. Есть информация, что уже на этой неделе Виталий Владимирович Кличко лишится половины своих должностей и большей части своих полномочий. Дело в том, что уже неделю на столе Владимира Зеленского лежит проект указа об увольнении Кличко с должности главы Киевской городской государственной администрации. Ну, в общем-то, тут все формальности соблюдены, потому что еще две недели назад Кабмин направил соответствующее представление в офис президента. И вроде как осталось всего ничего. Осталось под указом поставить автограф президента
это, и вуаля, все, Виталий Кличко лишен доступа к ресурсам столицы, лишен возможности пилить бюджет Киева. Но Владимир Зеленский не ставит свой авторов. Почему? Потому что к нему, как утверждают мои источники, обращаются много влиятельных людей, которые просят его оставить все как есть и не трогать Виталика. А некоторых из этих влиятельных людей Владимир Зеленский уже послал в далекое пешеэротическое путешествие. Но некоторых Владимир Зеленский посылать не может. Почему? Ну, потому что, как утверждают мои источники, один из просящих за Виталия Кличка это Ангела Меркель, канцлер Германии. Вроде как, по мнению Меркель, Виталий Владимирович Кличко неплохой мэр. Но Германия, в принципе, давно стоит за Кличко. Давно говорят о том, что немцы делают ставку именно на него. Говорили о том, что немцы финансировали, ну, по крайней мере, отчасти кампанию избирательную партии «Удар» еще в 2012 году. Говорили, что ставят на Кличка как кандидата в президенты в 2014 году, но тогда сошлись интересы американцев и немцев, но и немцы, естественно, уступили, потому что в этой паре главные американцы. Но вот сейчас речь идет о сохранении Виталия Владимировича Кличко на должности. Команда Владимира Зеленского настроена решительно. Команда Владимира Зеленского настроена убрать Кличка с должности мэра столицы. Я это решение всячески приветствую. Я не воспринимал Кличка с самого первого года его пребывания на посту мэра. Но я вспоминаю лето 2014 года. Это было первое мое лето за 14 на тот момент лет пребывания в Киеве, когда в Киеве не было горячей воды. То есть от слова совсем. Отключили и все. Тут как тогда сказал Кличко, чтобы вода стала горячей, ее нужно подогреть. Так вот, ее тогда не подогрели. Я напомню также, что Виталий Владимирович Кличко, он уже 6 лет мэром почти. Так вот, за эти годы он не открыл ни одной станции метро. Он единственный мэр за всю историю независимой Украины в городе Киеве, который не открыл ни одной, не построил, не открыл ни одной станции метро. Рекордсменом тут является Александр Попов, который за неполных 4 года пребывания на посту главы Киевской городской государственной администрации открыл то ли 6, то ли 7 станций метро. Ну, что-то вообще какая-то цифра невероятная по сравнению с нулем Виталия Кличко. Так это точно. В общем, команда Зеленского настроена убрать Виталия Кличка с должности главы Киевской городской государственной администрации, настроена выставить настоящего такого пробивного кандидата, который побьет Кличко на выборах, но в то же время нужно и партнеру, иностранному западному партнеру, Ангела Меркель, объяснить, что ну, вот так не делается, и ваша просьба, она не обоснована, фрау Меркель. И вроде как на этой неделе должны канцлеру Германии представить материалы, которые докажут ей, что не на того парня ставят немцы. Ну и в итоге снимется последнее препятствие. Хотя, знаете, вот это вот неправильно на самом деле, когда глава государства обращает внимание на какие-то рекомендации западных партнеров в том, что касается внутренней политики страны. Ну то есть, если речь идет о внешней политике, если речь идет о взаимодействии там, в рамках НАТО, в рамках ЕС, в рамках, в конце концов, Организации Объединенных Наций, это одно. А когда речь идет о ситуации в стране, это совершенно другое. Ну, как бы там ни было, история должна закончиться хэппи-эндом, должна закончиться, ну, для начала просто увольнением Виталия Владимировича Кличко, а там, глядишь, могут и посадить, потому что поводов масса выше крыши, взять тот же стеклянный мост, по которому уже возбуждено уголовное дело, и возбуждено оно потому, что мост этот был построен без отвода земли, то есть землю под этим мостом не оформили надлежащим образом, и, по сути, мост это объект незаконного будивництва, и, следуя заветам того же Виталия Владимировича Кличко, его нужно сносить, потому что земля не оформлена. Но как бы там ни было, мы Виталия Владимировича Кличко потеряем и будем, знаете, где-то даже, наверное, где-то даже с ностальгией вспоминать ляпы. Ну а чтобы лучше вспоминалось, я вам напомню самые яркие из них. Будь ласка, скільки вам ще потрібно часу, щоб провести столицю до ладу? До ладу? Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші. Нам нужны деньги, но нам не нужны деньги, поэтому он забирает деньги. Слушайте, он красавчик, я реально вот за ляпами буду скучать, хотя в интернете их хватает, но хотелось бы чего-нибудь новенького. Видите вот эти вот
Хочу обратить внимание всех. Встречался с многими милиционерами, которые погибли, с людьми-демонстрантами, которые погибли, и все задают вопрос. А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все. Мало кто может это делать. Пан Ляшко, я з великою повагою ставлюсь до кожного з вас. Дозвольте, я привітаю теж киян. Віталій, є свобода слова, так чи ні? Демократична влада. Я з великим задоволенням, але, будь ласка... Одну хвилину, я потім закриєте. Одну хвилину. У мене є два заступника. Чотири з яких вже місяць лежать в кабінеті міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю чому. Каждого из киевлян я прошу с пониманием ставиться к этой проблеме. И просил бы также всех киевлян точно так же с особой составляющей обратиться к проблеме теплосбережения. Підготовки до землі. Що в тих умовах, які нам, в яких ми працювали, ключовий суперник у мене. Суперник в ті ціни на тепло, на носії. Я очень хотел бы уйти от спекуляций. Я думаю, что вот это должно сойти. Вот, знаете, когда ситуация для многих непонятная регионов, то есть там, где зона, там, где проводились выборы. Будете вы мэром, не будете вы мэром? Я буду мэром. Вчора я отримав символічний подарунок від вашого керівника. Я з великою повагою зможу його завжди одягнути. Тому що ми одна команда. Тому що... Блогери України. Це ТВУ. Тут немає табу. Далі мені дуже хотілося б поговорити про Ірину Геращенко. Це насправді дуже непроста жінка, дуже цікава жінка. Достатньо тривалий час вона працювала віце-спікером у попередньому скликанні у Верховній Раді. Вона настільки довго працювала під керівництвом Парубія, що вона навіть почала його розуміти. Це чудово, це дуже чудова здібність. Що саме я хотів би розповісти про цю жінку? Знаєте, вона насправді наша Клеопатра. Вона наша Клеопатра української політики, яка завжди шукає свого Цезаря. Знаєте, на початку Цезарем був Віктор Ющенко. Потім на його місце прийшов Петро Порошенко. І, в принципі, ми всі сподівалися, що наступним стане пан Зеленський. Але, як ми бачимо, щось там не складається. А зараз, шановні мої телеглядачі, я хотів би вам показати дуже цікаве відео. Я впевнений, воно вам дуже-дуже сильно сподобається. Увагу на екран. Як ви бачите, це наша Клеопатра і її перший Цезар. Скільки любові ми бачимо, скільки турботи. Що я хотів би зазначити? Шановні друзі, зверніть увагу, як себе має поводити справжня Клеопатра зі своїм Цезарем. От, і зверніть, будь ласка, увагу. Ви бачите, Віктор Ющенко посміхається, але очі його чомусь сумні. Але, ви бачите, пані Ірина в покатуху пішла просто. Вам, мабуть, цікаво, що саме вона сказала Віктору Ющенко, я вам зараз розповім. Насправді вона йому сказала, якщо я тебе побачу з іншою жінкою, то я зроблю так, що ти сам себе у дзеркалі не впізнаєш. І ви бачили, як чудово виглядала пара Віктор Ющенко і Ірина Геращенко. А давайте це порівняємо з тим, що ми маємо на сьогоднішній день. Увага на екран.
ось так, ось така картина в нашій політиці. Якби замість пана Богдана була Ірина Геращенко, зовсім по-інакшому все виглядало. Ну давайте собі так представимо, як це могло виглядати. Ось так мало бути все. Клеопатра, Новий Цезар і Мальдіви. Ви бачите, наскільки приємніше виглядає ця фотографія. І знаєте, я коли дивлюся на цю фотографію, у мене прямо в голові починає грати така, знаєте, якась надзвичайно красива мелодія. І я собі прямо уявляю такий голос, який каже: «Тобі личить моє кохання, золотий вік, скотиняка». Але, на жаль, я відчуваю, що цього не буде, тому що напередодні у Верховній Раді, коли Ірина Геращенко вийшла на подіум, вона заявила приблизно наступне. Вона сказала, що Верховна Рада окупована зеленими чоловічиками. І тут таке почалося. Всі депутати від «Слуги народу», ну, почали просто закльовувати Ірину Геращенко, і склалося таке враження, що цю Клеопатру вони все ж візьмуть та й покладуть в саркофаг історії. Це була моя думка. А тепер давайте подивимось, що на цю саму тему нам розповість Анатолій Шарій. Анатолій Шарій – 2,2 мільйона підписників. Це ТВУ! То блогери України. Це ТВУ! Тут немає табу. Привет, дорогие друзья! Все мы не без удовольствия наблюдаем за тем, как партия «Европейская солидарность» превращается в партию униженных и оскорбленных. Это не может не радовать. Я наблюдал несколько дней за развитием ситуации с Ириной Геращенко. Ирина Геращенко, как вы помните, отмочила. Друзі, ви знаєте, 5 років тому зелені чоловічки захопили Крим. Зараз зелені чоловічки захоплюють український парламент. І насправді повністю його перекреслюють. Вибачте, будь ласка, право. І це є обов'язок народу. Просипається Разумков і розуміє, що вона сравнює. Ну, понятно, зелені чоловічки. Що за зелені чоловічки? Звісно, за команда. Що за зелені чоловічки в Криму? Звісно ж, російська армія, да? При всій повазі, але я думаю, що не варто порівнювати народних депутатів України з тим, що ми спостерігали в 2014 році. Він затикає їй рот, і в цей же момент Порошенко починає збирати кампуху. Ну, обратіть увагу, він став таким, ну, зовсім боязливим, тому підтягує: «Ідіть ви вперед». Хотя сидит с краю, он может первый пойти. Но вперед он толкает вот эту вот бабеху эту. А, Ирину Луценко. Включить микрофон, будь ласка. Протолкнул вперед. Сам опущенец этот, видите, вперед не торопится, да? И они занимают Верховную Раду, трибуну. А она стоит и продолжает кричать. Ей было уже утихомириться и понять, что что-то болтануло лишнее. Но она продолжает кричать, называет югентами. Заспокойте своих югентов. Верховной Рады заспокойте свой югент тут. И не давайте права перекрикувати оппозицию. Я так понимаю, с отсылом Гитлер-югент. Югент заспокойте. И возмущаются тем, что ей закрывают рот, а это, конечно же, нападение на свободу слова. Вы знаете, я когда делал этот ролик, я подумал, а соберу-ка я все моменты, когда закрывали рот тогдашней оппозиции, как раз таки, когда они выступали с трибуны Верховной Рады или из зала, когда им затыкали рты. Вот. Когда, а обычно это любил делать Поруби, а она просто подгавкивала. То есть, как они это делали? Он говорил: «Треба было дивитися, что вы робили в свій час». Там, ну, он всегда отсыл идет к попередникам. Да? А сейчас они, ты посмотри, какие. Зараз в цій сесійній залі ми бачимо, як Верховна Рада Незалежної України перетворюється на парламент АРК Крим, де ще навіть... И не может она угомониться. И еще ей надо это сравнение с Крымом, да? А я говорил, что злоупотребление горячительными, оно приводит в итоге к слабоумию. Как бы там ни было. И уже в кулуарах ее спрашивают, да, а ты, ну, вы не видите, что вы что-то не то сказали? Она говорит такая... А что там відбулося, коли ви до трибуни підійшли? Коли? Ну, до трибуни ми бачили. У мене нічого не відбулося. Це ви назвали їх зеленими чоловічками? Я не називала жодної фракції, я не називала жодної депутата. Якщо хтось себе впізнав, то, знаєте, ну, я рада. Що ж ти, фраєр, здав назад?
Да? Ну, так и возникает эта строчка из «Бессмертного» Михаила Круга. Ну, не по масти я тебе или что? Я не могу понять. Если ты уже назвал их зелеными человечками, то стой на своем. Здесь же начинается какой-то уход в сторону. Мол, типа, да я не я, и хата не моя, да я же ни на кого не говорила. На регламентном комитете, где начали решать, как наказать эту клушу, там звучали вот такие чуть ли не адвокатские высказывания. Она никого не назвала. Я от перечитав ще раз стенограму, і наскільки я тут побачив, що тут немає жодного натяку на будь-яку фракцію, в тому числі і фракцію «Слуга народу». Як із труби, да? Ну, він, короче, перечитав стенограму і увидів, що там нет намека даже на какую-либо політсилу. Такая себе отговорка. Да, я був. Я був, пан Микола. Я там жив на цьому Майдані. Ви пам'ятаєте, в нашій фракції є Забродський, точно так само. Ніхто не ображав членів фракції «Слуга народу». Жодного слова ця фракція не була названа. Ви звернулись до мене. Княжицький рішив з головою чим поспорити, хто більше був на Майдані. В общем, це... Это все мы уже видели раньше, знаете, вот это вот все, да я был на Майдане, да я больше на Майдане, пуля вот тут вот просвистела и так далее, да, и он тоже настаивает на том, что она не говорила, что имела в виду тех самых, за команду, а кого она имела в виду, если не «Слугу народа», я не могу понять. ОПЗЖ. З листа Ірини Геращенко, прошу вас, будь ласка, почути. Натомість поширення практики переслідувань народних депутатів України за критику дієвої влади буде тривожним симптомом. Вона сама в своєму листі, наданому регламентному комітету, підтверджує. Клуша написала письмо в регламентний комітет, где написала, что вот меня за критику власти, получается, она сама признала, кого она назвала этими самыми зелеными человечками. Клуша є клуша. Для народного депутата України, чи є ЗМІ зараз взагалі застосовувати каральні функції? І от це той самий момент, знаєте, от кому більше всього затикали рот? Кого більше всього унижали в Раді, обсміювали, засвистували, били? Ви пам'ятаєте ці моменти? Зараз вже кажеться, які-то вони так давно були. Ні, там били. Виходили і били. Кого? Представители оппозиционного блока, сейчас ОПЗЖ. Вот там вот, которые сидят, это ОПЗЖ, они все были в ОПО-блоке, да? И кому бы вписаться за Ирину Геращенко, как не представителю ОПЗЖ? Ну, я не знаю, это в расчете на что? Что, как-то на коалицию или что? На засіданні регламентного комітету комітет вирішив рекомендувати Верховній Раді без обговорення прийняти рішення про позбавлення народного депутата України Геращенко права брати участь в 5 пленарних засіданнях Верховної Ради України. Это они уже после этого решили заблокировать. У них вошло что-то в моду вот у этой могучей вонючей кучки блокировать трибуну. И опять-таки Княжицкий рассказывает, что в этих словах не было ничего этакого. В цих словах Ірини Геращенко не згадувалася жодна фракція. Жоден народний депутат. Ірина Геращенко, як і всі ми, протестували проти згортання демократії в Україні. Короче, вони відперділись і ушли, і відвалили. Як вийшли, постояли, і ушли. А раніше Ляшко такого робив, зараз от ці от. Поважати права всіх виборців і бути солідарними. Дякую. Дякую. Геращенко явно не ожидала такого напора і не ожидала, що їй просто... мокрый, с санной тряпкой, отходят по обличчу. Поэтому она начала рассказывать, что это у нее было образное выражение, а они это восприняли по Фрейду в свой адрес. Вот интересно мне было бы, если бы Разумков сказал. Вот она выступает, да, он говорит, выходят здесь некие дамы, алкоголички, и рассказывают то-то, то-то. Вот она возмутилась бы или нет? А может быть, как она, по Фрейду бы восприняла, да? Я в своем эмоциональном выступе, безумовно, приводила образы по Джойсу. По Джойсу. Але, знаете, партер сприйняв их по Фрейду. По Джойсу. Образы по Джойсу. Ну, конечно же, все вокруг стоящие такие, понимающие закивали головами. По Джойсу. Угу. Ну и вот одна спрашивает, как вы считаете, вас не надо было наказывать? Могу не могу карать. А зачем меня карать? Бажаю, что я защищу. Я висловила позицию свою, как политик. Я вважаю, что моя позиция, на самом деле, она представляет позицию миллионов выборцев. Итак, рога все еще упираются в стену. Она все еще не может признать, что они, партия униженных и оскорбленных опущенцев.
И ей надо просто склонить свою головушку и сказать: «Простите, я больше не Бу». Она дальше повторяет по Джойсу, по Фрейду. Вибачте, будь ласка, я дуже чітко завжди дотримуюсь норм регламенту і закону. Я ще раз хочу наголосити, що в своєму емоційному виступі з протестом проти згортання демократії в парламенті і знищення парламентаризму я, знаєте, діяла за Джойсом. Слушайте, ну, понятно, що собравшися вокруг журналісти, вони, звісно, знають, хто такий Джеймс Джойс і кого вона має в виду. Вона має в виду міфологічні образи Джеймса Джойса. Известного писателя, да? Ну, попонтовалась, и вот еще одно заседание. И как-то она по-другому себя ведет уже. Знаете, что это? Это когда объезжают лошадь, она сначала такая норовистая, такая машет, машет там что-то копытами. Дякую, шановні колеги. Мій ранок сьогодні, можливо, як і багатьох з вас, розпочався з того, що я прочитала в ФБ пост Олега Сенцова, де він написав, що повернувся в країну, де всі воюють з усіма. Вот так вот. Може бути, нам бути більш миролюбивими. У Олега Сенцова я прочла, моє утро починається зі страниці Олега Сенцова. Боже мой, ой, як і у многих із вас. І Бойко рядом сидить такий, да, я теж читаю. Всі воюють зі всіми. Может быть, нам просто подружиться всем? І це насправді шокуюче, але правда. Я говорю про це критично і самокритично. І хочу повернутися до одного свого контроверсійного виступу, де застосувала неоднозначну метафору і порівняння. Я использовала неоднозначну метафору. Контроверсионное было мое высказывание. Где твоя кривая улыбочка? И вот это я по Джойсу, по Фрейду. Что такое? Поняла, что с тобой не шутят, да? Не шутят. І сказати наступне. Європейська солідарність з великою повагою ставиться до всіх фракцій і всіх депутатів, представлених в парламенті, в першу чергу до всіх виборців. А, звісно, з уваженням. Друзі, ви знаєте, 5 років тому зелені чоловічки захопили Крим. Зараз зелені чоловічки захоплюють український парламент. Верховної Ради, заспокойте свій Югенд тут. Куди подівалась? Це модно. Вечно выкрикивающая, перекрикивающая, ставящая условия и ультиматумы Геращенко. Кого я вижу? Я вижу согнутую, потому что ее согнули. Вот она брыкалась, ее согнули. Согнули и сказали: давай, мычи свои извинения. И она промычала. Партия униженных и оскорбленных отщепенцев. Опущенцев отщепенцев. Это просто оказалось. Не правда ли? Очень просто сбить с них эту спесь и заставить бормотать униженные извинения. Прикольно. Мне нравится. Они так долго унижали других. Пока. ЦКВУ. Топ-блогеры Украины. ЦКВУ. Тут немає табу. Шановні друзі, це була програма ТБУ «Топ-блогер України» і я її ведучий Тарік Незалежко. Ми і надалі будемо слідкувати за блогерами, а ви слідкуйте за нами. Побачимось. Гарного вам дня. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Це ТБУ. Топ-блогери України. Це ТБУ. Тут немає табу. Це ТБУ. Топ-блогери України. Це ТБУ. Тут немає табу.